Увесь цей тиждень, без перебільшення, весь світ із жахом спостерігає за подіями в Афганістані. Кривавим став і цей день. У Кабулі новий вибух. Він прогримів у день поблизу аеропорту. Як з'ясувалося, це був ракетний удар американців. Військові штатів знищили смертника на автомобілі, начиненому вибухівкою. За інформацією розвідки, бойовик ісламської держави Хорасан мав підірвати себе під час евакуації військових біля литовища. Однак унаслідок цієї операції загинули цивільні, і дорослі, і малюки. У ЗМІ повідомляють про смерть 4 афганських дітей, є і поранені.